Є одна проблема, що ми віддали повноваження, а в людей мозгів не змінили. Ні. І внаслідок чого, що ми маємо? Не маючи контролюючих функцій, як, наприклад, це є в Європі, так? Є в Європі префект, чи в Польщі воєвода, який на звернення людей може відреагувати, наприклад, з зупинкою рішення того чи іншого органу місцевого самоврядування. Якщо воно є незаконне, і зупиняється рішення, і оскаржує це рішення в суді. На жаль, на цей момент...